Фрідріх ІІ Великий був, безсумнівно, одним з найяскравіших монархів не тільки 18 століття, а й усієї світової історії. Поет, філософ, композитор, полководець – це все про нього. Але найбільше він прославився як король Прусії, воїн, який командував однією з кращих армій того часу. Сьогодні цей наймогутніший правитель Німеччини повстав перед нами як тонкий цінитель прекрасного та композитор. Фрідріх ІІ Великий. Симфонія ля мажор в трьох частинах. Алегро, Анданте, Епоко піано, Престо. Виконує академічний камерний оркестр Кантабіле. Художній керівник оркестру, народний артист України Томій Рівець. Дозволені запланованих пару слів сказати нашій шановній аудиторії. Справа в тім, що це не просто прем'єра, це дійсно унікальне відкриття, сам імператор писав. Я до чого веду, що не шукайте в цій симфонії великої драматургії епохи. Є таке поняття, як краса. Бароко – це шикарно. Це незвичайно витончено. Це незвичайно високо, простіше. Саме так сприймайте цю музику. Музика може нести просто радість. Це такі свої неповторні. І для нас сьогоднішнього дня не зрозуміли, але точно знаємо божественні красі.
концертну програму твір ще одного яскравого представника музики німецького бароко – Христофа Форстера. Його концерт для валтовни з оркестром «Мі бемоль-мажор» в трьох частинах – «Алегро», «Адажіо», «Алегро». Соліст – Дмитро Таран. Лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів, соліст Національної опери України та Національного камерного ансамблю «Київські солісти», випускник Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського та Одеської державної музичної академії імені Антоніни Нежданової. Сьогодні дійсно свято, до нас повертаються наші вихованці, але які несуть велику славу мистецтва нашого національного. Я хотів би буквально два слова зауважити, тому що я схвильований, думаю, це хвилювання вам обов'язково передасться. Після виконання, сподіваюся, ще більше. Тому що сьогодні вперше прозвучить у супроводі Академічного камерного оркестру «Кантабро» унікальний і, з моєї точки зору, рідкісний духовий інструмент, який великому і неповторному сімействі духових і мідних, і дерев'яних інструментів практично зберіг своє автентичне походження. І тримається виключно на унікальній мистецтві пристосування, виконався до цього унікального за тембру голосом інструменту валтовни. На ньому ще не буде розмовляти зал і через музик. Наші дорогі друг і гість, наш учень Дмитро Таран.